Вони вистояли і повернулися. 11 прикордонників повернулися на батьківщину після майже 5 місяців служби на українсько-російському кордоні на Донеччині. Вони вийшли з оточення в районі Успенки і кілька днів пробиралися ворожою територією і таки змогли самостійно дістатися українських блокпостів. Щоб зустріти своїх героїв, на центральній площі Кіровограда зібралися тисячі містян і розчулили прикордонників вони до сліз. Як зустрічали героїв, бачила Олена Шворак. До приїзду героїв-прикордонників ще понад година. Однак на центральній площі Кіровограда зібралося кілька тисяч містян. Усі з тортами, квітами, найкращими побажаннями. Усі очікують своїх героїв. Про повернення прикордонників містяни дізналися із соцмереж і за кілька годин зібралися зустріти воїнів, які кілька місяців були під обстрілами на українсько-російському кордоні. Прийшла, перш за все, для того, щоб сказати ребятам спасибо. Я вважаю, що кожен чоловік приходить в цю життя для того, щоб кого-то чому-то навчити. А ці ребята нас навчили цінити, любити родину. Тому вони герої. На повернення батька очікує 10-річний Ярослав із тіткою. Ми чекаємо Ярославиного батька. Мама Оля поїхала 3 дні за ним, тому назад, тому що пропали безвісти, попали в окруження, не знали, де вони знаходяться. Поїхали шукати, знайшли. Тепер їдуть всі разом додому. Пізно ввечері автобус із прикордонниками нарешті під'їхав до площі Героїв Майдану. Сльози, обійми, слова подяки, мури квітів для 11 героїв кіровоградці влаштували коридор слави. Дякуємо вам за те, що ви визволяєте Україну. Перемоги! І низький вам уклін! Слава Україні! Вражені таким прийомом прикордонники не стримують сліз. Кажуть, після місяців під мінометним обстрілом з російської території усе одно не очікували такого прийому вдома. Хочу вам поблагодарити всіх. Ми не чекали такого прийому, такої зустрічі. Ну, нам дуже приємно. Нам приємно за наш рідний город. Вийшли з окруження, наказали тих, хто нас пытались убити. Ми їх чуть убили. Ну а все, що ще я можу сказати? Ми красавчики. Ми думали, тихенько приїхали, розійшлися по домівках, а тут такий теплий прийом, дуже приємно. Кілька тижнів прикордонники пробудуть у відпустці. Потім повернуться до виконання своїх обов'язків, охоронятимуть державний кордон. Щоправда, поки невідомо, на якій ділянці. Олена Шворак, Роман Клуніч, Кіровоград, ТСН, 1+1.